Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні четвер, 13 липня. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні відбулася 22-га сесія Миколаївської міської ради. З подробицями наші журналісти. Напали на журналіста. Хто це був і чому – далі у випуску. Є перший мільйон. На Миколаївщині тривають жнива. Кіно «Просто неба» – про унікальні вечірні кінопокази. Тільки у телевізійних новинах Миколаївщини. Дві спроби та 4 години знадобились депутатам, аби все ж таки визнати Російську Федерацію державою-агресором. Таке рішення затвердили сьогодні на 22-й черговій сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Під час засідання відносно дій Російської Федерації фігурували 3 проекти рішення. Один про територіальну цілісність України від опозиційного блоку і 2 стосовно визнання Росії державою-агресором від інших партій. Як виявилось, далеко не всі депутати вважають східного сусіда агресором, про що свідчить провалене голосування. За 26, проти 1, утрималось 1, не голосував 21, всього 49, рішення не прийнято. По голосуванню Олександр Сянкевич запросив голів фракцій на перемови в нарадну кімнату, після чого міський голова запропонував депутатам проголосувати за проєкт рішення повторно. Винесено на голосування питання за номером СДУ-015. Прошу голосувати. За 28, проти 0, утрималось 2, не голосував 19, всього 49. Дякую. Депутати по-різному сприйняли голосування за визнання Росії державою-агресором. Це просто тест для вшивість або на вшивість для нашої Ради. Тест на вшивість в якому сенсі? Ми повинні для себе дати чітку відповідь. Або ми займаємо позицію, яка характерна для президента Російської Федерації, їх там нет і не було, що стосується і Криму, і що стосується Донбасу. Або все ж таки визнати присутність регулярних військ Росії на території України. Тим паче, що таке рішення не несе юридичних наслідків. Це питання особистого відношення до того, що відбувається в моїй країні. Я хочу, щоб кожен в цьому залі розумів, що територія нашої держави є неподільною, що наша держава є незалежною. Інший проєкт рішення, в якому йдеться про визнання ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а Російську Федерацію державою-агресором, що сприяє тероризму, депутатський корпус не підтримав. Натомість проєкт стосовно територіальної цілісності країни та вирішення збройного конфлікту, дотримуючись мінських домовленостей, зібрав більшість голосів «за». Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Побили журналіста. У Миколаєві водій маршрутки близько 16 години напав на кореспондента телеканалу «2+2» програми «Джедай» Юрія Коваленка. У хлопця подерті руки та травмоване коліно. Нині правоохоронці з'ясовують обставини. Подробиці про напад в ексклюзивному інтерв'ю. На зупинці Соборна на проспекті Центральному водій маршрутного таксі, що курсує за напрямом номер 163, з кулаками накинувся на журналіста Юрія Коваленка. Той зняв на відео, як водій порушив правила дорожнього руху. Про це в коментарі журналістам розповів сам потерпілий. Побачив, що ця маршрутка, яка нас підрізала, вже під'їжджає до зупинки. Включив камеру, почав підходити до водія і запитав, запитанням, чому він підрізав нас. Але водій вийшов з машини, почав відбирати камеру в мене. Камеру він не відібрав, коли забирав камеру, то зачепив обличчя рукою. Камеру йому не вдалося забрати, він вирвав в мене з рук посвідчення. Водію маршрутки допомагав ще один чоловік, який повалив журналіста на землю. Штовхнув мене сильно і ось результат, то я впав, здер лікоть і по... Нога зараз болить, то колінка болить. Після цього вже удвох чоловіки зробили спробу заштовхати Юрія в маршрутку, але втрутилися перехожі. Смотрю, таке діло. Вилітає пареньок, а за ним мужик, водитель. Повалив того паренька на пол. Питаються щось забрати. Спочатку я не зрозуміла, що. Потім в процесі я зрозуміла, що хотів забрати у нього камеру і водительське удостовірення. Його удостовірення як журналіста. Тут какой-то прохожий мужик теж допомагає тому водителю, не пареньку, щоб відбитися, а допомагає тому водителю його затолкати туди, в ту маршрутку. Хоча маршрутка там повна, битком була, там негде взагалі ноги встати. На місце події журналіст викликав правоохоронців. Вони опитують потерпілого та свідків нападу. Вже розшукали і водія.
Водій зараз знаходиться у райвідділі поліції, дає показання, вивчаються показання свідків, показання потерпілого. Ми зараз знаходимося безпосередньо на місці події. І після того, як буде вивчено показання свідків потерпілого, водія, камер відеоспостереження, результати судмедекспертизи, буде кваліфіковано, дана правова кваліфікація цьому правопорушенню. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України у зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Минула доба у зоні проведення АТО відзначилась збільшенням кількості обстрілів з боку противника фактично на всіх напрямках. Як наслідок, загинув один український військовий, ще один отримав поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері незаконні збройні формування 4 рази били з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та БМП. Крім того, бойовики застосували і міномети, каліберну зброю у 120 і 82 мм, заборонені мінськими домовленостями. Внаслідок обстрілів по одному із наших опорних пунктів у селищі Мар'янка отримав поранення український військовий. Ввечері з мінометів та кулеметів противник вчергове цілеспрямовано вів вогонь вже по житлових кварталах Мар'янки. Це призвело до пожежі та руйнувань цивільних будівель. Близько 17 та 23 години на Донецькому напрямку ворог зі сторони селища Калинова 4 рази бив по наших захисниках у Троїцькому. У відповідь сили АТО відкривали вогонь зі стрілецької зброї і гранатометів. Також на цьому ж напрямку близько 18 та 23 години бандформування обстрілювали наші опорні пункти в районі Авдіївки. На Луганському напрямку надвечір бойовики зі стрілецької зброї і гранатометів тричі били по Новозванівці. Речник АТО повідомив, що так само гаряче було і на Маріупольському напрямку. Майже о 21-й годині випустили 5 мін калібру 120 мм по станиці Луганській. З мінометів калібру 82 мм бойовики відкривали вогонь по селищам Березове та Новомихайлівка. З гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били по Красногорівці, Талаківці, Водяному, Гнутовому, Павлополю. За минулу добу незаконні збройні формування 30 разів порушили режим перемир'я. І впродовж військової тематики випускники навчального центру Сил спеціальних операцій півроку проходили підготовку за найсучаснішими світовими стандартами. До фінішу дійшли кращі з кращих. Подолати курс спромігся лише один з 10 претендентів. Після складання клятви спецпризначенця випускникам вручили дипломи та шеврони ССО. Ці хлопці в бафах і окулярах – випускники навчального центру Сил спеціальних операцій. Півроку вони проходили підготовку за найсучаснішими світовими стандартами. Нового навчилися багато, тому що це, більш за все, було взято з натовської тактики. Тобто тактика малих груп, штурмування будівлі і тому подібне. До фінішу дійшли кращі з кращих. Подолати курс промігся лише один з 10 претендентів. Не знаете, для чего вы сюда идете, если просто записались на курс, прочитав, что Special Force, но не имея никакой цели, которую вы сами для себя уже поставили на дальнейшее прохождение службы, ну, маловероятно, что вы пройдете этот курс. Останні півроку були досить важкими. Важкими були як фізично, так і морально. Але якщо триматися разом в групі, допомагати друг другу, я вважаю, цей курс можна легко подолати. Після складання клятви спецпризначенця випускникам вручили дипломи і шеврони ССО. Я ніколи не підведу і не покину в біді своїх товаришів по зброї. Клянусь! Клянусь! Вітаю з закінченням курсу. Служу українському народові. Для мене теж свято, бо цих півроку я навчалася разом з ним і підтримувала його. Такий рівень, який він зараз пройшов, дуже мало хто може пройти. Уже за кілька днів дипломовані спецпризначенці потраплять у військові частини Сил спецоперацій і зможуть застосувати отримані знання і вміння на практиці. Олександр Райковський, Олександр Візгін, Військове телебачення. Без хліба не залишимось. На Миколаївщині намолотили 1 мільйон тонн зерна нового врожаю при середній урожайності майже 30 центнерів з гектару. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку.
Кращими темпами проходить збір урожаю зернових в Снігурівському, Вітовському та Арбузинському районах, де скошений обмолоч на 64-74% площі ранніх зернових культур. Найвища урожайність зернових залишається в таких районах: Арбузинському – 34,4 центнери з гектару, Очаківському – 34,2 центнери з гектару та Миколаївському – 33,3 центнери з гектару. Хлібороби Вітовського та Снігурівського районів першими перейшли 100-тисячний рубіж по намолоту ранніх зернових та зернобобових культур та отримують в середньому по 29,7 центнерів з гектару та 30,7 центнерів з гектару відповідно. Поряд з зерновими триває збирання ріпаку, якого вже з площі 17 тисяч гектарів намолочено на 31 тисячу тонн, при урожайності 18,4 центнери з гектару. Загалом на збиральних роботах за останню добу працювало 2621 одиниця зернозбиральних комбайнів. При цьому добовий вироб біток на один комбайн склав 23 гектари. На звільнених площах готують ґрунт для посіву озимих сільськогосподарських культур урожаю 2018 року. На цей час фактично підготовлено 221 тисяча гектарів. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині рятувальники ліквідували пожежу сміття та сухої трави на відкритій території. Займання сталося поблизу села Мішково-Погорілове Вітовського району. Близько 3-ї години до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі. На місце події виїхали відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. По прибуттю встановили, вогонь із сухої трави дістався до житлового сектору. Зайнялись дві господарчі споруди. Існувала загроза перекидання полум'я на житлові будинки. Силами вогнеборців вдалося швидко відбити полум'я від житлового сектору, не допустивши подальшого його розповсюдження. Проте гасіння пожежі ускладнювала наявність сухого чагарнику завишки до 1 метра. Адже через сильний вітер вогонь швидко розповсюджувався. Повністю ліквідувати пожежу на площі майже 5 гектарів вдалося лише о 23-й годині. Від служби порятунку працювали 7 одиниць техніки та 75 чоловік особового складу. Було задіяно також 4 одиниці допоміжної техніки, а саме 3 водовозки та 1 трактор приватного підприємства. Наразі причина пожежі встановлюється. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Як влітку відпочивають миколаївці та які заходи вживають рятувальники, аби звести до мінімуму нещасні випадки під час відпочинку та на воді, зокрема, дізнавалась наша знімальна група. На дворі літо, у розпалі сезон відпусток. Зазвичай у цей час всі намагаються виїхати з міста, аби відпочити на морі. Втім, таку можливість має не кожний. Миколаїв – півострів, що омивається двома річками – Інгул та Південний Буг. Тож має чимало берегових ліній та так званих пляжів. Ми часто ходимо. Якщо буде хороша погода, ми йдемо. Нам подобається бути на річці з бабушкою і з дідушкою. Буваю в Ліванівцем. З внучками, з правнучками. І тут буваю, тут чаще буваю. А на морі ні средств поїхати. На річку кожні вихідні. Дітям дуже подобається, тут уютно, тут можна спокійно віддихнути. Втім, купатися офіційно у миколаївських річках заборонено, наголошують фахівці. Адже вода у межах пляжів не відповідає санітарним нормам. На сьогоднішній день, якщо говорити про здоров'я людини, то я можу сказати, що той аналіз результатів води, які дав лабораторний центр, 100% сьогодні є небезпечно для здоров'я купатися в цій воді, навіть по мікробіологічним показникам, бо це велике перевищення. Заборони на спраглих відпочити все ж таки не діють. Проте правила безпеки на воді ніхто не скасовував. Аби звести до мінімуму можливі нещасні випадки, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій регулярно організовують різноманітні профілактичні заходи. В ході таких рейдів по прибережних зонах наші співробітники інформують відпочиваючих щодо основних правил безпечної поведінки на воді та навчання дітей і підлітків правилам безпечного відпочинку. Кожному відвідувачу пляжу надаються рекомендації та роздаються листівки з правилами поведінки на воді. А от чи ризикувати своїм здоров'ям, купаючись у річках Миколаєва, кожен вирішує сам. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Розпочати новий навчальний рік в оновлених зручних приміщеннях. В Миколаївському інтернаті номер 3 ремонтні роботи в розпалі. Що вже готово разом з комісією, дивились і наші кореспонденти. Капітальний ремонт розпочався у цьому навчальному закладі ще минулого року. Тоді в аварійному стані був спортзал. Зараз це сучасне приміщення, де задоволенням займаються діти. Тепер на часі інші об'єкти. В проєкті також реконструкція кровлі, реконструкція первого этажа помещений и подвальных помещений.
є поручення голови ОДА і внесен в проект монтаж ліфта, учитывая, що тут є діти з інклюзією. Ці об'єкти на сьогодні найактуальніші. З 208 дітей, які навчаються в інтернаті номер 3, 22 з інвалідністю, з них 17 на інклюзивному навчанні. Тому і зручні санвузли, і тим більше ліфт їм вкрай необхідні. Оглядаючи територію навчального закладу, голова облдержадміністрації звернув увагу на відсутність нормального спортивного майданчика, зручного і для інклюзивних учнів. Такі наради, щоб ви мені прозвітували, як ви підготувалися, що ви зробили, що ви 1 вересня, що ми покажемо. Таку площадку, візьміть м'яч, пограйте, запросіть усіх депутатів обласної ради, місцевої ради, хай вони долучаться, зроблять ту площадку. Побували і в майстернях. Їх не так давно було прийнято на баланс інтернату, тож і знаходяться вони в непридатному для навчання стані. Аби ці приміщення можна було б задіяти за профілем, потрібно вкласти чимало коштів, як і для створення кабінетів для реабілітації дітей з інвалідністю. Вони можуть відпочити, одержати якісь корекційні допомогу, корекційні процедури, тому що ці діти не витримують фізично, щоб вони, наприклад, 7 годин були в школі. На сьогодні підрядником вже освоєно значні суми. Порядка 27 мільйонів весь проект. Значить, в прошлом году було профінансовано порядка 3 мільйонів, в этом году із обласного бюджету предусмотрено 2200 і порядка 6 мільйонів з 6800 з ДФРР. Цифра по ДФРР буде коректуватися ще. І керівництво навчального закладу, і будівельники запевнили, до 1 вересня всі заплановані роботи буде завершено. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. «20 питань з правил дорожнього руху і лише 2 права на помилку». Жителі Первомайська вперше склали іспит на отримання водійських посвідчень за новою тестовою системою. У цьому місяці сервісні центри МВС презентують нові теоретичні екзаменаційні питання для майбутніх водіїв. Спеціалісти стверджують, іспит став сучаснішим та розрахований на відповідну спеціалізацію. В нових тестах вопроси актуалізовані і справлені в соответствии з современной ситуацией на дорогах. Більше внимания уделено практическим навыкам вождения, которые понадобятся будущим водителям при управлении транспортным средством. Кроме того, вопросы сгруппированы в соответствии с категорией водительских удостоверений, то есть будущим водителям легкового автомобиля не придется отвечать на вопросы, которые касаются управления грузовиков или управления автобусом. Загалом на складання іспиту виділяється 20 хвилин. Майбутніх водіїв перевіряють на знання правил і безпеки дорожнього руху, управління та експлуатації транспортного засобу, надання первинної медичної допомоги. Прохідний екзаменаційний бал – 18. Якщо учасник допустив більше 2 помилок, йому доведеться складати теоретичну частину наступного разу. Але більшість майбутніх водіїв налаштовані позитивно. Максимально себе вижали, щоб здати хорошо на права, щоб нормально їздити по дорогам, не пугати людей. Треба вчитися, звісно, якщо ти хочеш, щоб нормально було все на дорозі, від тебе залежить повністю твоя безпечність, безпечність твоїх близьких, безпечність всіх просто-напросто, хто рядом з тобою або окружаючи. На оновлений іспит зареєструвалося 24 учасники. Серед них – Ольга Дерябіна. Дівчина вже давно хотіла отримати водійське посвідчення, але дуже боялась. Зробити крок до мрії її вмовив чоловік. І не дарма Ольга блискуче впоралась із завданнями. З одної сторони, кажеться, полегче. Но в то же время там много таких вариантов ответов, где повторяется много похожих слов, и нужно найти отличие, там всего лишь частичка не может быть, и трудно найти тут ответ правильно. Нужно очень вдумчиво читать каждое слово. Ну, конечно, очень помогло то, что мы книгу хорошо вместе с нашей учительницей хорошо проработали. Она у нас очень хороший преподаватель, это нам очень помогло, спасло. Співробітники сервісного центру наголосили, перевірити рівень своїх знань та підготуватись до іспиту може кожен. Екзаменаційні завдання знаходяться у вільному доступі на офіційному сайті. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний благодійний фонд сприяння дітям розпочав підготовку до нового аукціону «Подарунок життя». За вилучені від продажу нових картин кошти планують придбати інкубатор тромбоцитів для відділення онкогематології обласної дитячої клінічної лікарні. У першому аукціоні, який організували благодійники, восени 2016 року взяли участь 40 митців. Продано 51 картину.
Мы решили продолжить эту традицию, потому что первый аукцион был очень успешным, и мы получили все, что мы хотели. Мы собрали нужную сумму денег, мы задействовали много художников. Тоді було зібрано 166 тисяч гривень на придбання медичного обладнання для дитячого відділення обласної офтальмологічної лікарні. Нова мета – новий аукціон. Устаткування для дитячого онкогематологічного відділення коштує понад 300 тисяч гривень. Сума значно більша від зібраної минулого року, але в цьому організатори перешкод не вбачають. Ми вирішили, во-первых, не просто собирать картины, а проводить еще благотворительные пленэры, где художники могут прийти, написать картину. С нашей стороны будет небольшая помощь в виде материалов, а с их стороны будет как бы участие. Перший пленер вже відбувся. На березі Інгулу художники працювали над картинами, які стануть новими лотами. Але є інші відмінності. До наступного аукціону готуватимуться діти, але працюватимуть над специфічним завданням. Это очень интересно, потому что в прошлом аукционе у нас были задействованы дети, но в этом году мы хотим поднять уровень работ детских, и будут писаться копии великих художников. Ознайомитись із новими роботами для благодійного аукціону містяни зможуть на попередній експозиції на початку листопада в одній з виставкових зал Миколаєва. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва завітала представник посольства з питань культури США в Україні Реджина Стоукс. Зустріч відбулася у центрі «Вікно в Америку» на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Хмирьова. Реджина Стоукс вперше приїхала до України у 2003 році. За цей час встигла побувати у багатьох регіонах. У Миколаєві вперше. Я не можу сказати, яке місто сподобалось мені найбільше, тому що всі вони різні. Наприклад, Львів, він прекрасний, а от в Миколаєві відчуваєш себе як в тропіках. Тут тепло, як на пляжі. Все по-різному, але настрій все одно гарний. Тут все приємне. Зустріч організовано в рамках відзначення встановлення 25-річчя дипломатичних зв'язків між США та Україною. Познайомитися з американкою прийшло вдосталь слухачів центру. Окрім живого спілкування англійською, присутні мали можливість дізнатися про особливості різноманітних програм обміну для різних вікових та статусних категорій, що діють за підтримки посольства. We have programs for young professionals. У нас є програми для молодих спеціалістів. Тож, якщо ви працюєте, особливо якщо в урядових чи суспільних установах, журналістиці чи викладаєте, ви можете скористатися короткотерміновими програмами обміну. Спілкування відбувалося у невимушеній атмосфері. Пані Реджина встигла розказати про свій життєвий шлях від першого бажання стати лікарем до представника посольства своєї країни. Поділилася й досвідом роботи в Україні та у якості волонтерки Корпусу миру. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві влаштовувати кіно «Просто неба» стало гарною традицією. Вже другий рік поспіль на території будинку офіцерів флоту демонструють класику кінематографу. Цього разу фільм «Де знаходиться Нофелет». Яка атмосфера панувала під час вечірнього показу, знають наші журналісти. Де знаходиться Нофелет? Саме з цього питання починав знайомство з дівчатами головний герой фільму. Це лірична комедія 1987 року. В ній розкривається питання сімейних взаємовідносин, дружби і, головне, кохання. Значить так, все дуже просто. Подходиш до жінки, понравишся тобі, і спрашиваєш, де знаходиться Нофелет. Що за Нофелет? От, то же саме і вона спросить. А Нофелет – це телефон, тільки наоборот. Світлана Федько прийшла на кінопоказ з сином Владиславом. Побачила оголошення біля університету, в якому навчається хлопець. Жінка ділиться, з кінострічки в неї пов'язані теплі спогади. Лично мене це як би окунат в ностальгічну атмосферу. У мене мама, ну, к сожалению, в живих уже нет, вона мечтала посмотреть этот фільм, мечтала мене сводить на показ. Ну, не вийшло. Зараз вийшло у мене з сином. Кіно «Просто небо» організовують влітку. Цього сезону це вже третій фільм. Людей зібралось небагато, проте усі вони – поціновувачі класики кінематографу. Цей фільм один із улюблених, якщо брати до уваги радянську класику. До того ж, після роботи втомлений, хочеться трохи якось розрядитися. Ідея, я вважаю, для нашого міста взагалі суперова, тому що просто так піти розважитись культурно в нашому місті немає де, я вважаю. Тому ця ідея напрочуд гарна, особливо влітку, коли тут тепло, затишно. Організатори діляться, ідея створити свій кінотеатр виникла давно. Денис Місанчук разом з товаришами власними силами облаштували територію будинку офіцерів
авторів фото та змайстрували лавки для глядачів. Організатори наголошують, кіно «Просто небо» – проект некомерційний. Просто з метою, щоб миколаївці могли десь відпочити культурно. І по просьбам миколаївців ми викладували в соцсетях. І дуже сподобалась наша ідея, тому ми возобновили кінопокази під відкритим небом. Фільм «Де знаходиться Нофелет» тривав майже 2 години, проте ніхто з глядачів не покинув своїх місць. Наступної середи на миколаївців чекає показ художнього фільму «Акселератка». Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 13 липня. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.